не я створив скелі і там або інший будь-який підрозділ і допустив, що там відбувається, а я запустив медійну кампанію, я зробив це, хтось ще щось зробив. Ну це така культура, яка в цілому створилася, яку потрібно просто викорінити, тому що по-іншому ми не зможемо здолати ворога, в якого те ж саме відбувається в системі. Які рішення тоді були запропоновані? Це кардинальні кадрові рішення. Це зміна і главкома, і зміна начальника Генерального штабу. І я сьогодні обіцяв, що нам потрібно поговорити як з дорослими людьми. Насправді, у нас немає іншого виходу, якщо ми хочемо перемогти ворога асиметрично, з мінімальними втратами, де сильні лідери-командири будуть розвиватися, їх не будуть придушувати, не будуть списувати, відправляти, догани, подавлювати і так далі. Сучасна організація, побудована на технологіях, потребує лідерства в управлінні. Це багато сенсорів, це робота з айтішниками, це робота з розумними людьми, це залучення їх без ресурсів і без великих заробітних плат. І це взагалі інший менеджмент, який повинен бути. Призначення сильних командирів корпусів. Також у нас є кілька корпусів, які ми всі знаємо. Трійка, Гвардія, 8-й корпус ДШВ. Є багато корпусів, які показують результати. Є багато корпусів, в яких знаходяться 13 бригад. І вони не можуть побудувати управління, і ми не знаємо, хто там за що відповідає, і хто був призначений, і хто несе взагалі за що відповідальність. Третє – це дронно-штурмові війська. Це зміна концепції, як ми застосовуємо піхоту. Ну, зараз підписаний указ на створення оперативних військ реагування. Я сподіваюся, що це і буде основою дронно-штурмових підрозділів, в тому плані, що воюють технології, і ми втрачаємо дрони, а не людей, а потім заходить піхота. Тому що нам потрібно боротися за кожну людину, ми просто не зможемо таку саму робити кількість по мобілізації, як роблять росіяни. Нам потрібно бити асиметрію. Все, що у нас виходить, воно стосується технологій і асиметрії. Це вирівнювання лінії фронту та впровадження доктрини. Тут не буду йти довго в деталі, тут мається на увазі, що нам потрібно не втрачати людей там, де ми можемо не втрачати, а потрібно відштовхуватися від рельєфу ситуації і зробити так, щоб ми мінімально втратили людей, при цьому побудували рубежі захисту, які дозволять максимально сточувати ворога і не зупиняти просування ворога. Розподіл усіх ресурсів через корпуси, і ми насправді про це говорили, це люди, дрони, арта, навчання і так далі. Тобто корпуси стоять на ділянці, а не відповідають за розподіл чогось. Хто відповідає за ділянку фронту? Бригада. Так, бригада знаходиться в рамках корпусу, і корпус повинен працювати на оперативну глибину, щоб зменшувати навантаження на першу лінію. Але бригада не отримує мідлстрайки для цього, корпус отримує. Тобто є ситуація, в якій ніхто в результаті не відповідає за першу лінію. І тому цей базовий рівень забезпечення, його задача якраз зробити так, щоб у бригад і у корпусів з'явилися засоби для того, щоб вони могли виконувати свої задачі і щось прогнозувати. Також це більше історія, вона не стосується сьогоднішньої зустрічі, це про, що нам потрібно будувати Академію сучасної війни, нам потрібна школа лідерства, і нам потрібно, щоб президент створив цю академію, щоб у нас з'явилася школа, яка навчає, як воювати, для того, щоб у нас з'явилася як вишкіл капітанів, такі школи, де ми показуємо сучасну доктрину, що ми робимо, що у нас працює на фронті, як ми застосовуємо цей досвід, щоб ми генерували нових лідерів, які будуть здатні розвиватися, керувати штабами, підрозділами. Також це консорціум по балістиці та антибалістиці. Тут є хороші новини, в понеділок був підписаний цей консорціум, і тут все рухається. Закриття неба. Ми сьогодні з вами проговорили, про які проблеми є організаційні. І перемога в економічній війні, тут це також рухається на сьогоднішній момент достатньо непогано. 10-й пункт не буду говорити, він вже, скажімо, трохи під грифом. Що додатково? Трансформація самих сил оборони, відкриття, ми про це проговорили, відкриття контрольованого експорту, придушити корупцію на закупівлях. Про закупівлі, я думаю, що у вас будуть питання, ми на них повідповідаємо, але насправді нам вдалося зробити багато чого. І експорт відкрити, і скоро він запрацює, і придушити корупцію на закупівлях, ми почали перші етапи. Це важливий слайд, який показує, до чого приводить асиметрія і сміливість українських воїнів. Це втрата і деокупація територій, починаючи з жовтня по червень. Червоне, що ми втратили, жовте, що нам вдалося відбити. Ви бачите позитивну тенденцію. Starlink в січні, лютому став повністю геймченджером ситуації. Росіяни не змогли замінити Starlink нічим. Росіяни продовжують втрачати людей, піхоту, в них вже не групові наступи йдуть не малими групами, а поодиночні, і в них виникають великі проблеми із-за цього.
Це втрата росіян помісячна, яка ситуація відбувається. Ми продовжуємо завдяки системі ЄБАЛів вбивати 27-35 тисяч росіян. Наступний слайд також є важливий через систему ЄБАЛів. Це статистика уражень БПЛА на 20 плюс кілометрів. Подивіться динаміку. Скільки ми 20 плюс кілометрів вбивали в січні і скільки ми вбиваємо цілий в червні. Система, яку ми створили закупівля, відправність закупівлі в лютому місяці, коли наблизили кошти. Знову ж таки, не буду про це сьогодні повторюватися, тому що це можна почитати в соціальних мережах. Вона призвела до того, що така статистика з'явилася. І через той супротив, який постійно приходиться проходити для того, щоб цього досягнути, він є. Це 50 плюс кілометрів, подивіться, яка динаміка. Вчора говорила з вашими критиками, і вони сказали, що в принципі ми тут стали всі жертвами двох битв его, вашого і сирського. Я хотіла дізнатися, чому дійсно не вийшло з сирським у вас працювати, бо у вас же, в принципі, одна ціль виграти війну має бути. Але ось ви описали те, що робили в Генштабі з вашими ініціативами. Ну, мені не ясна логіка, навіщо їх тормозити, якщо у нас одна мета. Могли б розказати, чи не стали ми жертвами его? Дякую дуже. Так, можу відповісти на це питання. Насправді, коли президент сказав, що не планує змінювати Сирського, це його рішення як Верховного Головнокомандувача. І я з цим рішенням повністю погодився і сказав, значить, я буду вчитися працювати з ним, тому що все-таки наш клієнт український народ, а не якась інша, а не хтось інший. І тому приходиться працювати. Але ми стикнулися з тим, що всі ініціативи, які ми пропонуємо, вони почали блокуватися. І Сирський, враховуючи всі проблеми, які ми сьогодні говорили, не готовий особисто в очі відкрито говорити про проблеми. Він готовий ходити особисто на зустрічі, плести інтриги, думати, що хтось замовив в медіа якусь кампанію, а не проблема в тому, в діях, які відбуваються. І це призвело до того, що по факту він поставив ультиматум, так, як ми з вами знаємо. І замість того, щоб придумати, як асиметрично перемогти Росію, в чому задача главкома, він придумав, як розколоти країну, де ми сьогодні з вами знаходимося. І в цьому є велика проблема, тому що я по своєму характеру не хочу жалітися про ті проблеми, які є. Є аналітика, я прийшов, є такий, якщо ми хочемо виграти, потрібно робити ось це. Але я не ставив умов або я, або Сирський. Я сказав, будемо, значить, перемагати Росію з таким главкомом. Тому що насправді Сирський в 22-му році врятував нашу країну. В тому числі. Він провів Київську операцію, брав участь, він провів Харківську операцію, брав участь в Херсонській, багато різних операцій. Ми не можемо такого командира сказати, що недооцінити його. Але війна змінилася повністю. Дрон змінює свою повністю архітектуру, або з'являються якісь нові фічі в дроні 4 рази мінімум на рік. 20-30 разів змінюються певні речі в технологіях за рік. Система управління змінилася, і ми повинні змінюватися. Ми не можемо їхати на тому, що було тоді. Тому ми повинні розуміти, що було добре тоді, і що нам потрібно зробити зараз для того, щоб перемагати Росію. Тому що український народ залишається нашим клієнтом в цій роботі. І тому я не думаю, що це проблема его, я думаю, це є інші якісь причини в цьому. Але на той момент я був готовий. Але я ж кажу, не підписані багато документів. І я відверто говорю про це, що давайте бюрократично ми вміємо грати. Давайте це зробимо. Мені сказали, не чіпай. І я терпів і був готовий спокійно працювати, поки главком не поставив ультиматум. Доброго дня, Макс Бондар, Reuters. Розкажіть, які ваші подальші плани зараз і який результат вашої розмови з президентом, який розмовив вчора, чи він вам запропонував якусь подальшу роль, і якщо так або ні, які ваші плани? У нас нормальна була розмова вчора з президентом, він запропонував стати радником або знайти якийсь інший шлях залишитися в команді. Там я від радника відмовився, у мене ніколи не було цілі стати міністром, залишатися міністром, шукати собі посади і так далі. Я, в принципі, і сьогоднішня зустріч з вами – це те, що я роблю, як вважаю,
всередині по цінностям. Тобто я бачу, що не може, потрібно сказати правду. Тобто ти не можеш бути заручником якихось зобов'язань. Я 7 років, мене не можна там в чомусь сказати, прокритикувати, що я займався політичною діяльністю, займався корупцією, будував якісь схеми, займався якоюсь історією. Я 7 років поруч з президентом робив реформи і був в тих гарячих точках трансформації країни, куди мене відправляли. Але сьогодні питання не про мене. Сьогодні питання про всіх нас. Ми або закриваємо очі і говоримо окей, нехай буде все як було, або ми говоримо стоп, український народ взагалі вміє воювати. Український народ у 22-му році вийшов, показав росіянам, що вони недооцінили український народ. І українці мають всі інструменти зупинити зараз ворога. І ми не повинні бути як росіяни. Ми повинні змінювати підходи. І ми повинні говорити правду. Тому розмова була нормальна, але, скажімо так, вибір, напевно, був зроблений чи буде зроблений. Я не знаю. Але сьогодні моя задача показати, що ми зробили, і сказати про ризики, які нас з вами чекають. Тому що я 4 роки цим займаюся 24/7. І я не хочу потім дивитися своїм дітям в очі в тому, що я не сказав про те, що відбувається реально. До речі, більшість того, що я вам сьогодні сказав, я це говорив постійно, ви можете подивитися мої інтерв'ю. Я не вийшов з сенсацією, яка там щось говорить про щось нове і шокуюче. Я просто систематизував і показав, з якими ми проблемами стикаємося, що потрібно зробити. Недавно ми читали, ми бачили, що одна з заповідей була за те, що вони змогли вирішити проблему мобілізації, і в той же час є очікування, що Росія восени проведе мобілізацію. Тому скажіть, будь ласка, яка ваша відповідь на цей закид, на питання російської мобілізації? Який був ваш план, щоб протидіяти? А дивіться, я 6 місяців на хейт по мобілізації не відповідав взагалі. Для того, щоб не допустити ситуацію, яка виникла сьогодні, і до якої, по суті, нас довів главком, Миша, не знаю, хто цієї історії. Для того, щоб не сказати, це не я, не уникати якоїсь відповідальності, яка може бути. Але кому підпорядковується ТЦК? Сухопутним військам. Кому підпорядковуються сухопутні війська? Главкому. І Генеральний штаб займається, опікується цими питаннями. І полісі сформовані, що є полісі, де потрібно надягати маски. Але давайте говорити відверто, якщо ми домовилися говорити, як сьогодні з дорослими людьми. Маски, тому що немає відповідальності за напади на ТЦК. Інша проблема, є інша відповідь. Тобто тут немає чорно-білої сторони. Але насправді питання мобілізації неможливо вирішити, якщо б не вирішити питання, які я вам показав. Тому що знаєте, що зараз молоді люди обговорюють? Вони не нові контракти обговорюють, які ми запустили 2-річні, 14-місячні і так далі. Вони обговорюють екс-камбріга 155-ї бригади, який зробив найбільше зло, яке взагалі можна було зробити під час повномасштабної війни. І вони обговорюють штурмові підрозділи, конкретні ситуації. Тому що штурмові підрозділи, давайте зараз також не узагальнювати, конкретні ситуації, які там відбулися. Тому неможливо вирішити питання мобілізації без нового суспільного договору і без реальних змін у війську. Чому 3-й штурмовий корпус найбільший взагалі корпус по всій лінії фронту? Тому що побудовані процеси, тому що є відповідальність за лінію є смуга відповідальності, тому що всі бригади зібрані всередині 3-го корпусу, тому що є чітка вертикаль, тому що є доктрина, тому що є нормальне забезпечення, тому що є лідерство, тому що ти з ким не зустрічаєшся, а там є чар-скіл такий у людей, які підбирають, що всі толкові і розбираються в будь-якому питанні. Або Харті, або інші підрозділи, які показують результат. І там проблем такої немає з мобілізацією. Харті, черга, мінімум 2000 іноземців, які хочуть приїхати зараз в Харків. Мінімум 2000. І питання, корінь проблеми насправді в нашому продукті. А що ми продаємо? Ми продаємо брехню, хаос, безвідповідальність, іди там не заміновано.
чи що ми продаємо. Тому нам потрібно змінити кардинально наш продукт. Українці це заслужили своєю роботою і своєю службою. І в армії є велика кількість людей, які можуть робити набагато більше речей, якщо їм дати свободу і підтримати їхнє лідерство. І вони не будуть тікати з полі бою. І всі ці фейки про те, що Сирський може там тримати фронт, тому що він от такий диктаторського авторитарного типу. Українці зупинили росіян, тому що прийняли рішення, вони вийшли і зупинили. Українці вміють брати на себе відповідальність. Українцям не потрібна зверху людина з дубінкою, яка буде його пхати на першу лінію 10-15 днів під дроном. Українці самі приймають рішення, йдуть, беруть на себе ризики, самі розуміють, самі сидять в окопі і знають, що вони роблять це заради своєї родини, а не тому, що вони бояться піти в СЗЧ або що інше. Бо вони несуть відповідальність. І ці хлопці, вони сьогодні тримають цю геополітичну ситуацію у світі. Їм потрібна повага, їм потрібні нормальні контракти, їм потрібні терміни служби, їм потрібна можливість переведення, їм потрібні нормальні лідери, які їх слухають, їм потрібна нормальна соціальна підтримка, багато різних речей, які ми повинні впровадити, але будуючи системні рішення.